Середмістя Хмельницького планують звільнити від білбордів. Кому і чому вони почали заважати, з'ясовуємо у темі дня із директором департаменту архітектури, містобудування і земельних ресурсів міської ради Олександром Чорнієвичем. Добрий вечір. Доброго вечора. У прямому ефірі для вас працюють Олена Кеміняш, сурдопереклад Оксани Фіновської. Вітаємо всіх і долучайтесь до розмови. Пане Олександре, чому департамент взявся за білборди? По бікбордах була ініціатива мешканців міста, була зареєстрована петиція на сайті міської ради. І так само ми, вивчаючи розміщення і сітілайтів, і бікбордів, і штендерів, які так само підприємці виставляють кожен день на вулиці міста, ми зрозуміли, що треба все-таки щось змінювати. І була так само ініціатива, вона хоча б і не набрала 500 голосів, але була достатня кількість голосів мешканців, і воно так само потребувало розгляду. Це звернення було розглянуто, і так само, вивчаючи стан тих конструкцій, які в місті Хмельницькому знаходяться, їхню якість, їхню кількість, ми зрозуміли, що потрібно все-таки від цього відходити і місто робити дійсно, щоб воно виглядало кращим, приємнішим і для огляду, і як мешканців міста, так і туристів, які приїжджають в місто Хмельницьке. І з минулого року, навіть позаминулого, ми почали практику малювати мурали на глухих стінах. І теж для того, щоб було місце для цих арт-проєктів, тому що вони, в принципі, є цікаві і для мешканців міста, і для людей, які приїжджають місто теж, чи відрядження, чи на екскурсію, вони теж є цікавими. І минулого року було декілька таких муралів реалізовано. І цього року ми вже теж зняли декілька площин на таких глухих стінах. Я думаю, що управління житлово-комунального господарства, управління культури і мистецтв далі цю практику буде продовжувати, тому що це цікаві арт-проекти. Відповідно, вони і око милують, і менше цієї зовнішньої реклами, яка все-таки впадає в очі, і так само чуючи думки людей в Києві на певних зустрічах, вони кажуть, приїжджаємо в Хмельницький, бачимо багато зовнішньої реклами. Чи то вивіски, чи то зовнішня реклама, і розуміє, що треба щось все-таки змінювати для того, щоб були певні норми, певні рамки, певні правила, для того, щоб вона не була нав'язливою. Щоб вона була, але не була нав'язливою. Давайте візуалізуємо нашу розмову з сюжетом моїх колег на цю тему. 20 бікбордів розміром 3 на 6 метрів збираються демонтувати у Хмельницькому, щоб розвантажити середмістя від великих рекламних конструкцій. Для зручності в управлінні архітектури місто розбили на 4 укрупнені економіко-планувальні зони, розповідає фахівець з реклами Валентина Кравченко. Порахували, у нас буде до 20 бікбордів по центральній частині міста. Ми їх плануємо перенести на інші мікрорайони. Але це у співпраці з розповсюджувачами зовнішньої реклами, що вони дозволи не будуть припинені, договори не будуть розірвані. Ми будемо розповсюджувачам пропонувати інші місця. Поступове звільнення Хмельницького середмістя від бікбордів передбачено проєктом рішення про порядок розміщення зовнішньої реклами. А от розповсюджувач реклами Володимир Падалко вважає, перед впровадженням нововведень варто розібратися із незаконно встановленими рекламними конструкціями. Їх кількість, на його думку, за останні 5 років у Хмельницькому значно збільшилася. Є, на жаль, підприємці, які працюють поза межами правового поля, і вони чудово себе почувають в нашому місті, вони існують, вони навіть, можливо, ми не відслідковуємо, нарощують об'єми своєї діяльності. Представниця громадського об'єднання «Жар» Альона Береза зазначає, управління архітектури, яке надає дозволи на розміщення рекламних конструкцій, наразі немає реєстру, а це, на її думку, дає простір для керування рекламною цариною у ручному режимі. Хотілося б реально бачити, які місця в нас є реально відведені для розміщення реклами, хто має дозвіл так на розміщення саме в цих місцях, що там розміщується, от які періоди. Тому от якщо не буде цього порядку в реєстрі відображено, то з ним і не те, що управління не може розібратися. Проєкт рішення виконкому про порядок розміщення зовнішньої реклами нині на стадії публічних консультацій, зазначають у міській раді, після чого документ має бути затверджений депутатами міськради. Проєкт рішення на стадії публічних консультацій. Одне таке засідання вже було, так? Так. Які правки до проєкту рішення вносяться після таких обговорень? Відповідно, нам було ініційовано фактично затвердити нові правила встановлення розміщення зовнішньої реклами в місті Хмельницькому, тому що попередні правила були встановлені ще в 2010 році, але їх проаналізувавши, ми побачили багато прогалин, які були в той час не враховані. Проаналізували так само положення інших міст, обласних центрів більшості, для того, щоб для себе взяти позитивну практику використання і унеможливити будь-яке ухилення власників рекламних конструкцій, чи то від сплати коштів
вчасного, чи то від належного утримання стану цих рекламних конструкцій, чи то від вчасного демонтажу, якщо пройшла якась аварійна ситуація, чи надзвичайна ситуація якась була для того, щоб вчасно на це реагувати. І, відповідно, ми цим своїм новим рішенням скасовуємо попередні рішення, тому що там були і доповнення до попередніх правил розміщення зовнішньої реклами, і були так само окремі рішення по штендерах. Ті, що підприємці виносять кожен день з своїх магазинів і на вечір мають забирати назад приміщення свої. Відповідно, ми це все узагальнили в одних правилах, і їх зараз ініціюємо на затвердження виконавчого комітету. По результатам громадського обговорення, яке відбувалося в кінці лютого, ми частину цих зауважень, звичайно, врахували, тому що частина з них була слушна, які були десь нашими працівниками теж не враховані. Добре, що таке громадське обговорення і відбулося, тому що воно дало певне так само світло і свіжий погляд на дане положення, і частина все-таки була врахована по цьому. А от які саме, пригадайте, будь ласка, які враховували? Якщо нагадати, котрі самі, там було фактично врахована частина цих пропозицій, які все-таки стосувалися, ну, я конкретно не назву просто, бо конкретно я собою не взяв ці пропозиції, які були в той час надані, але фактично те, що не буде спотворювати рекламу міста, вони, в принципі, доповнюють ті положення, яке вже було розроблено. І отут є, ну, якщо потрібно буде, ми обов'язково надамо ці всі пропозиції, і вони є в положенні озвучені, просто детально зараз я по кожній не пройдуся. Але я вам скажу, що 60% цих пропозицій є враховані. А що із реєстром розміщення рекламних конструкцій? От в сюжеті Альона Береза заявила, що його немає. От чи плануєте його запровадити і чи буде він у вільному доступі? По даному реєстру, в принципі, він має право на життя, ми про це вже говорили, але новими правилами ми фактично встановлюємо, що на кожному рекламному засобі має бути маркування. Якщо воно просто раніше зазначало, що це має бути маркування, то тепер визначено, що це є табличка 20×30 розміром, де має бути вказано, хто власник цієї конструкції, контактний номер телефону, і також фактично має бути вказана дія дозволу на розміщення цієї зовнішньої реклами. Тобто будь-який мешканець чи контролюючий орган вправі буде підійти до тої чи іншої рекламної конструкції і ознайомитися з тою інформацією, кому вона належить і на який час наданий цей дозвіл. А з реєстром, я думаю, що ми до цього дійдемо, тому що інформаційні технології рухаються вперед, і, відповідно, це теж буде реалізовано. Попереднього разу у темі дня ми з вами говорили про нові правила розміщення вивісок. Вони вже прийняті, проте ви зауважили тоді, процес заміни старих на нові не буде раптовим. Спочатку підприємців інформуватимуть, що і до чого. Так. А в ситуації з білбордами якось усе навпаки виходить. Рішення ще не прийняте, а білборд уже демонтували, про це сюжет. Дивимось і продовжимо. Так. Сергій Гідзула рекламує продукцію підприємства більше 10 років. Каже, проблема з дозвільною документацією на розміщення рекламних носіїв почалися рік тому. 3 з 6 його бігбордів міська рада намірилась демонтувати, оскільки така реклама, на думку посадовців, не прикрашає центр. Бізнесмен запевняє, посадовці департаменту архітектури і містобудування усно пообіцяли надати натомість локації за межами середмістя Хмельницького. Але, каже Сергій Гідзула, далі слів чиновники не пішли. Олександр Чернєвич при особистій розмові казав, що він надасть це місце згідно цього договору. Але коли ти виходиш з кабінету і пишеш листа, щоб надати це місце, починається листах приходить тільки одне, що у вас є там 2 неділі і ви маєте демонтувати ваш бігборд. І все. Один з 3 бігбордів розміщувався поблизу корпусу міського перинатального центру. Він, на думку чиновників міськради, морально застарів, розповідають представники Тритону. Тому у лютому рекламу носій демонтували комунальники. Відтоді доля цієї конструкції підприємцям невідома. Коли ми під'їхали на місце, він вже був зрізаний, лежав в машині якого міського комунального транспорту, якого саме ми не знаємо. Звичайно, ми визвали поліцію про те, щоб сказати, що наша власність, яка є демонтована. Поліція, звичайно, тут не побачив правопорушень, у нас є їхнє рішення про те, що це є постанова міської ради. Поспілкуватися з керівником департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Олександром Чорнієвичем, окрім як телефоном, нам не вдалося. Посадовець пояснив, щоб дізнатися про місце знаходження демонтованого бігборду, потрібно звертатися із запитом. За словами чиновника, для отримання дозволу на нове місце для конструкції також необхідна заява розповсюджувача. Були діючі договори, то ми їм казали, звертайтеся, вони не зверталися, ми їх повідомили про демонтацію.
Решту бігбордів Тритону біля ЦУМу та підземного переходу, за словами пана Чорнієвича, знімуть найближчим часом. Загалом для розвантаження середмістя від великих рекламних конструкцій у Хмельницькому планують демонтувати 20 бігбордів розміром 3x6 метрів. Представники ж Тритону повідомили, свої суперечки з департаментом відстоюватимуть у Хмельницькому окружному адміністративному суді. От маємо нагоду почути ваші коментарі не тільки телефоном. Конкретно по цій ситуації, відповідно, всім так само власникам рекламних конструкцій пояснювали, що продовження строку дії дозволу – це є право, а не обов'язок робочого органу, тим, яким є визначено управління архітектури та містобудування. Багато хто з власників рекламних конструкцій вважають, якщо вони поставили свою рекламу, то це вже навічно, це вже їхня от власна стіна чи їхня власна земельна ділянка, на якій вони розташовані, і ніхто не може ніколи їх звідти забрати. Вони помиляються, і відповідно до нового положення ми це їм якраз чітко вкажемо, що це є правом, а не обов'язком, так як багато хто про це трактує. А конкретно по цій ситуації в них закінчився дозвіл, відповідно вони вчасно не звернулися щодо продовження. Нами попередньо ще до завершення їхнього дозволу було їх повідомлено про те, що продовжуватися не буде, так як з центральної частини міста ми з фасадів в першу чергу почали забирати зовнішню рекламу і активно вже забрали не двоє, не троє, там більше п'яти об'єктів зовнішньої реклами. І відповідно так само представників Тритона було повідомлено, але вони не звернулися щодо місця, щодо перенесення. Вони ходили, думали якось вирішити питання, щоб залишити його тут, вони його не вирішили, але з заявою про перенесення вони вчасно не звернулися. Через те, коли вони прийшли, сказали, ну давайте ми якось все-таки його перенесемо, їм сказали, ваш дозвіл закінчився, і для того, щоб його встановити в іншому місці, вам потрібно тепер новий дозвіл оформляти. Така була їм надана відповідь. Угу. Ну, а яка ситуація з іншими? Це тільки з Тритоном склалася така ситуація неоднозначна? Ну, фактично склалася тільки з Тритоном, тому що ми демонтовували так само напроти Ощадбанка. Там на глухій стіні минулого року було два демонтовано, і цього року був один демонтований. І, відповідно, так само власники попередньо повідомлялися, і вони не заперечували фактично щодо... Вони зверталися, звичайно, щодо продовження, але самі їх вчасно не демонтували після завершення, і для того прийшлося залучати сили міської ради. Один так само був рекламний засіб демонтований на багатоповерхівці, але це був демонтований власником рекламної конструкції, там теж якраз так само по Подільській, недалеко від Ощадбанку. І інші рекламні засоби, які біля міської ради, там так само були невеликі на фасаді розміщені, теж були демонтовані, тому що вони були розміщені взагалі без будь-яких дозволів. І їхні власники так само не звертаються, бо вони розуміють, що їхні дії були протизаконні. І так само були ще моменти, коли ми з фасадів в 17-му році демонтовували, ми не демонтовували, а попереджали власників рекламних конструкцій, що на фасаді ваш термін дії дозволу завершується, вам потрібно звернутися щодо перенесення. І деякі власники дійсно зверталися, переносили в інші місця, і тоді з комунальної служби міської ради не демонтовували ці конструкції. А от з Тритоном вийшла така ситуація, що вони не хотіли демонтовувати, вони хотіли залишитися, вчасно за перенесенням цієї конструкції не звернулися, і зараз пробують звинуватити департамент в тому, що департамент їм самовільно не продовжив дозвіл і вставляв палки в колеса в подальшому перенесенні даної конструкції. А от стосовно демонтажу законних конструкцій, демонтаж і монтаж, на чиї плечі буде лягати? Це все ж таки буде займатися міська рада, чи оці фінансові витрати має все ж таки нести підприємець? Демонтаж рекламних конструкцій, по яких завершився дозвіл, так, і підприємці самі їх не демонтували, він буде проводитися за кошти міської ради. Буде виноситись рішення виконавчого комітету, буде підготовлено. І у разі його позитивного прийняття буде доручення комунальному підприємству про демонтаж тих чи інших рекламних конструкцій. А якщо не завершився ще термін угоди, а просто домовилися, що от із центру їхні конструкції перенесуть в інші місця? Так. Тоді йде письмова заява від власника рекламної конструкції щодо перенесення даного рекламного засобу. Тоді місце перенесення узгоджується з працівниками управління архітектури та містобудування. І, відповідно, даний об'єкт переноситься, укладається відповідна угода щодо зміни місця розташування. І він далі собі успішно функціонує. От йдеться про великі рекламні конструкції, так, 3x6. Вони вгорі. А чи не трапиться так, що от вони поділяться на менше, їх буде більше, вони будуть внизу, і таким чином вони знову будуть завантажувати центр? Ну, я не можу сказати, що їх там буде більше, менше, що вони там збільшаться, але я вам скажу одне. Те, що ми центр міста Хмельницького за 2-3 роки покажемо його в тому стані, в якому його хмельничани не бачили вже, мабуть, 5-10 років, то це буде факт. Тому що ми успішно забираємо рекламу з фасадів,
І також наступний етап після прийняття правил розміщення зовнішньої реклами буде в перший рік забрати всі бікборди з першої зони. І відповідно в другий рік там буде відбуватися оновлення бікбордів, які будуть розташовані в другій зоні. І в третій рік так само оновлення бікбордів, які будуть в третій зоні відбуватися. А деталізуйте, будь ласка, ці зони. По зонах, по розміщенню, це перша зона у нас буде обмежуватися вулицею Свободи і Кам'янецькою. Відповідно, їх буде відділяти так само Прибузька і Пушкіна. Це фактично центральна частина, ядро міста. І тут якраз є 20 цих площин, яких треба буде переносити в інші мікрорайони. По другій і третій зоні, там вони більші вулиці займають, але там йдуть магістральні вулиці. В другу зону там входить і від Бандери до проспекту Миру, і проспект Миру, і Старокостянтинівське шосе, Львівське шосе, Толстого. Всі магістральні вулиці і внутрішньоквартальні, ті, які є, на яких є рекламні конструкції розташовані. Третя зона – це вже більш віддалені мікрорайони, там і Озерна входить, і частково Дубово, частково до Ракова доходить мікрорайон. І четверта зона – це фактично виїзди з міста, вже от йдуть по вулицях. От оренда площ у центрі дорожча, ніж на периферії. Чи підраховували, скільки міський бюджет втратить від такої ротації? Від цієї ротації фактично міський бюджет не втратить, тому що змінилися коефіцієнти по зонуванню. Відповідно, в нас було в центральній частині міста вулиця Проскурівська мала певні преференції щодо встановлення цих сітілайтів. Там був коефіцієнт 2,25 застосований. І завдяки тому, що в нас в попередньому рішенні був коефіцієнт 2,25 на Проскурівську, перша зона була 1,5, друга 1,2, третя 1. Відповідно, ми зараз змінили зонування і підняли саме, якщо раніше тільки на Проскурівську застосовувався по сітілайтах коефіцієнт 2,22, то тепер на всю першу зону застосовується коефіцієнт 2,25, перепрошую. Відповідно. А що означає цей коефіцієнт, так, щоб було глядачам зрозуміло? Цей коефіцієнт вираховувався ще відповідно до першого положення щодо тих розрахунків, які в той час обговорювалися, і так само він потім прив'язувався до формули, яка прив'язана теж до нормативно-грошової оцінки, і тоді визначалась вартість квадратного метра, який буде коштувати власнику рекламної конструкції. Тобто в першій зоні воно, зрозуміло, дорожче, в другій зоні воно там дешевше, третя ще дешевше, і четверта, відповідно, так само це вже буде найнижча ціна. 20 білбордів, про демонтаж яких йдеться от в першу чергу. Це всі, які є в центрі? Чи, можливо, є такі, що не особливо загромаджують його, і вони все ж таки залишаться? Ні, це є фактично всі, які в центрі розташовані. У нас ще на фасаді залишаються такі теж бікборди, які мають термін дозволів, які і в 18-му році завершуються, і в 19-му, і в 20-му є, що завершуються. Можливо, там ще навіть декілька і в 21-му. Але з власниками цих рекламних конструкцій ми будемо теж вести діалог для того, щоб їх познімати і попереносити в інші мікрорайони. Ну і ті, які розташовані в центральній частині міста, ми розуміємо, що власники рекламних конструкцій шукають свою комерційну вигоду. Але хочеться все-таки центр міста, ядро міста зберегти і очистити від цієї зовнішньої реклами. І те, що зараз там дехто починає на фасадах активно влаштовувати зовнішню рекламу, так звану там розтяжки, чи це лотерея, чи це інший вид їхньої реклами, ми з цим так само починаємо активно працювати. Вже мали попередні розмови з управлінням екології та контролю за благоустрою міста. Зараз успішно почне працювати муніципальна дружина. Є призначений керівник, набирається персонал. І ми, відповідно, з цими комунальними підприємствами і установами почнемо активно спільно працювати для того, щоб не допустити розміщення зовнішньої реклами як в центральній частині міста, так і в інших тих всіх зонах, де буде розміщена легальна зовнішня реклама. А ці розтяжки, про які йдеться, це легальна все ж таки реклама? Вона, можливо, якось прописана у попередніх правилах? Чи вони дійсно... Ні, в попередніх правилах вона не прописана. Це тільки бажання власників тих чи інших комерційних приміщень більш популяризувати своє приміщення серед мешканців міста. І все. От здається мені, що оті екрани, які знаходяться в центрі міста, вони за розмірами... Напевно, не поступаються білбордами цим 3х6. Як, що із ними? Чи вони планують залишатися, чи стосовно них теж будуть якісь перенесення? По світлових екранах так. Вони залишаються в центральній частині міста. Світлові екрани не підпадають під перенесення з центральної частини міста. А чому так? Ну, відповідно, по світлових екранах були в свій час так само розмови і з власниками рекламних конструкцій, і з людьми, які зверталися щодо розміщення цієї зовнішньої реклами. Щодо їхнього погодження, всі розуміють, що розташування цієї зовнішньої реклами є досить дороге порівняно з бікбордами, тому що воно тягне там і до сотні тисяч гривень, можливо, і дорожче.
І, відповідно, зараз, на даному етапі, поки що не планується перенесення цих світлових екранів. Коли ми перенесемо і бікборди, і зовнішню рекламу на стінах, тоді, можливо, стане питання щодо цих екранів, які є розташовані на будинках, які знаходяться в першій зоні. Яких ще змін зазнає порядок розміщення зовнішньої реклами, от крім тих, які ми вже сьогодні з вами обговорили? По зовнішній рекламі в нас, відповідно, мають змінитися конструкції, про те, що я говорив, тому що, якщо поїздити по місту, то в нас є конструкції і двохповерхові бікборди, і конструкції, які на двох опорах розташовані, і на одній опорі розташовані, і на таких опорах, що не зрозуміло, як вони розташовані. І через то було визначено, що ті всі конструкції, які переносяться, вони мають певний термін на свою заміну. Вони в певній пропорції, по 30% кожен рік протягом 3 років, всі мають замінити свої конструкції для того, щоб вони були одного, двох, трьох типів, але не більше. Тому що є такі ще конструкції, які там з 2000 чи 2005 року розташовані, на фанері ще клеють цю зовнішню рекламу, вона не відповідає ніякому зовнішньому вигляду, морально застаріла конструкція, але власнику цієї конструкції ніхто ніколи про це не говорив, що її треба замінити. От він собі не переживав, бо його, в принципі, все влаштовувало. Крім зміни зовнішнього вигляду, зрозуміло, будуть так само ці таблички, які тепер будуть чітко регулюватися, що вони мають бути розташовані. І у разі недотримання договірних відносин, робочий орган, тобто управління архітектури та містобудування, буде вправі так само достроково припиняти договір і анульовувати дозвіл виходити на рішення виконавчого комітету, тому що не буде, якщо не буде повне виконання договірних відносин. Тому що багато власників рекламних конструкцій допускають собі не розміщувати ці таблички, а вони так само викликають певні проблеми, коли контролюючі органи в особі управління контролю за благоустрою міста виходять на місцевість і не розуміють, чий це бікборд, кому телефонувати, на кого складати протокол або кого попереджувати оперативно, фактично усувати ту чи іншу причину. Дозвольте, я вас призупиню. Я думаю, що зміни ще є. Ми продовжимо. Маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, яка така архітектурна необхідність? Эти бигборды огромные вешать, значит, над головами прохожих по пешеходным переходам. Я имею в виду по тротуарам, на тротуарах. Ведь идешь, просто смотришь вверх и не знаешь, оно упадет сейчас или через 10-20 минут. Значит, ведь дети же ходят, люди же ходят. Зачем же так, ну, над головами страшилища такие сооружать? Непонятно. Прокомментируйте, пожалуйста, это. Дякую вам за запитання. Відповідно, ми теж будемо враховувати ці моменти, тому що багато бікбордів попередніх там 5-10 років дійсно розташовувалися так, що і над тротуаром вони є, відповідно, і частково, чи в більшій мірі, чи наполовину. На дорогу вони не виходять, тому що поліція цього би не погодила, але над тротуаром дійсно є така ситуація, що такі десятки бікбордів по місту все-таки можна таких знайти. Ми зараз це теж будемо враховувати, будемо говорити з власниками рекламних конструкцій, щоб вони змінювали фактично цю конструкцію для того, щоб вона не була над тротуаром. Але я можу вас все-таки запевнити, що ці конструкції, вони є досить надійними, тому що навіть за останні 2 роки не було в нас ні одного випадку, щоб, не дай Бог, чи якийсь був чи сильний вітер, чи ще якась надзвичайна ситуація, не було такого, що вона впала, відірвалася, відповідно, чи частково, чи повністю. Відповідно, було так, що пошкоджувались певні площини, але оперативно на них реагували і вирішували. Але по цьому дійсно, ну, я, можливо, воно комусь і створює певну таку візуальну загрозу. Це теж буде враховано і при продовженні дозволів власникам рекламних конструкцій на це буде зроблені акценти для того, щоб вони все-таки змістили свою зовнішню рекламу. Я нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі і також транслюємося у мережі Facebook, і ви можете дописувати свої коментарі. І от низку таких уже маємо. Пані Інна пише про екрани, ми вже про це почали говорити. Вона, я зацитую, вона згадує про екрани на приміщенні кінотеатру «Планета» і біля філармонії. Зауважує, це відволікає водіїв не менше, а навіть більше. Колись біля філармонії деякий час вже працював такий екран, але тоді визнали, що він створює велику аварійну небезпеку. Як плануєте діяти зараз? Дякую вам. По екранах те, що я коментував, ще додам те, якщо дійсно будуть там чи петиції на сайті міської ради, чи будуть масове звернення людей, що ці екрани відволікають, то тоді, звичайно, ми будемо це все враховувати, це беззаперечно. І одразу прочитаю ще одне запитання від Володимира. Він написав його раніше, коли ви говорили про досвід, використовували досвід інших міст. Запитує, досвід більшості міст – це яких саме? І хто буде контролювати законність встановлення? І саме головне, що буде з незаконними? І ще питання, що буде з відеоекранами, яких у місті декілька? Ну,
теж. Ну, законність встановлення буде контролювати управління архітектури та містобудування, тому що вони теж відповідають за ті конструкції щодо правильності розміщення згідно з тими дозволами, які були надані. Ну, а за станом конструкції так само будуть відповідати як управління архітектури, так і управління контролю за благоустроєм міста. А по незаконній рекламі, те, що ми говорили, ми постійно з нею працюємо, в більшості, звичайно, в центральній частині міста, але зараз, як я вже наголошував, що є створена муніципальна дружина, вона так само буде активно включатися в цей процес, і ми теж активно будемо з цим боротися, притягувати до відповідальності і зменшувати максимально для того, щоб не було незаконної зовнішньої реклами в місті Хмельницькому. Коли оцей проєкт рішення, про яке ми говорили, все ж таки вже стане рішенням, і в ньому буде прописане все, що ви говорили, і що ще не згадали? Ми цього тижня обговорили фактично ці всі доповнення, які громадськість ініціювала в кінці лютому на обговоренні. До кінця тижня ми оприлюднимо внесені зміни. І я думаю, якщо не перший виконком в квітні, то другий виконком в квітні ми будемо подавати цей проєкт рішення на розгляд виконавчого комітету. І, напевно, ще не всі зміни ви перерахували. Ми відлучилися на телефоні дзвінки і коментарі у Фейсбуці. Які ще зміни такі дійсно будуть суттєвими? Що ми їх зможемо помітити? По змінах суттєвих, які ви зможете помітити, ну, це в більшості буде зміна цих рекламних конструкцій. Тому що в положенні більше йде зараз акцент на тому, для того, щоб власники не могли маніпулювати тим, що вони можуть там не платити вчасно, чи утримувати в неналежному стані конструкцію, чи не інформувати мешканців міста про те, чия це конструкція, тобто відсутність цих табличок. От в більшості йде питання щодо відповідальності за розміщення цих засобів зовнішньої реклами. Тому що є багато сітілайтів, хоча власники конструкції нарікають, що постійно ця стихійна реклама невеличкого змісту там, на папері, які їм наліплюють, вони постійно її мають знімати. Але ну, немає кудись з цього правди діти, тому що я в свій час так само минулого року одного разу викликав поліцію. Поліція такого хлопчину зловила. Привезли його в відділок, я написав заяву, але результату не було ніякого, тому що вони в нього навіть не могли вилучити ці всі паперові наклейки, які він мав далі ходити по містах по фасаду, по рекламних конструкціях розміщувати. Тобто така певна бездіяльність поліції приводить до того, що ми не можемо належним чином реагувати і вчасно присікати фактично розміщення цих паперових незаконних реклам на чи фасадах будинках, чи на рекламних засобах типу сітілайти. Це дійсно є проблема, але рекламні конструкції треба утримувати в будь-якому випадку в належному стані. Через то в положенні ми більше фактично прописуємо чіткі правила гри. Якщо власники рекламних конструкцій не дотримуються цих правил або не в повній мірі дотримуються, ми тоді чітко ставимо перед ними вимогу. Або ви виконуєте і працюєте, або ви не виконуєте і ви покидаєте ринок зовнішньої реклами. А те, що саме зображено на цих рекламних щитах, воно може якось повпливати на майбутнє? Тільки дуже коротко, будь ласка. Що саме ви маєте на увазі? От зміст тої реклами, яка зображена на рекламних щитах. Ну, зміст реклами, звичайно, він має відповідати і нормам, і етики, і моралі. Тобто зайвого там не має бути, тому що в нас був прецедент з одним власником рекламної конструкції на вулиці Толстого. Йому було зроблено декілька дзвінків, щоб більше такої реклами, яка людей провокує чи то на сміх, чи то на сльози, чи то на певні якісь негативні емоції, більше такого не було, тому що були дійсно телефонні дзвінки, що реклама така, можливо, комусь анекдот, а комусь якби й не смішно. Через то їм було сказано, або ви працюєте, або завершується ваш дозвіл, і ми з вами більше договірних відносин не маємо. Він нас почув, змінив тип реклами і, відповідно, далі працює в нормальному правовому полі. Але в будь-якому випадку, якщо зміст реклами не відповідає нормам, є Держпродспоживслужба, чи мешканці міста до нас звертаються, чи працівники міської ради, і спільно регулюємо ці всі питання. Я вам дякую, що завітали, дякую, що роз'яснили. Дякую. Про білборди, їхнє сьогодення і майбутнє ми говорили із директором департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Хмельницької міської ради Олександром Чорнієвичем. Дякую вам за увагу і за участь. Побачимось уже невдовзі.